Дитина за кермом та ще й на жвавому перехресті. Як думаєте, чи є у підлітка шанси вижити у такій ситуації? Трагедія, що сталася на Львівщині, доводить, що ні. 13-річний школяр на скутері вирішив повернути просто перед легковиком. Уникнути удару не вдалося, тож дитину підкинуло у повітрі та жбурнуло просто на узбіччя. Бідолашний восьмикласник загинув миттєво, а місцеві дивуються, як батьки могли довірити синові школяру смертельно небезпечний транспорт. Іван не може оговтатися від пережитого шоку. Просто біля його воріт загинув хлопчик. Чоловік не показує своє обличчя і весь день не виходить з двору, аби не бачити калюжу крові на вулиці. Каже, спершу почув страшний удар, а коли вибіг, то зрозумів – рятувати вже нікого. Я почув удар і вийшов. І побачив труп на землі, розбиту машину. Якщо шолом був, то він злетів, тому що на голові нічого не було. Були розмазані, як кажуть, мозги по асфальту. Увечері 13-річний Артем виїхав з дому покататися на скутері, а вже за кілька кілометрів потрапив у страшну аварію. На жвавому перехресті хлопчика не помітив водій Рено, який мчав на усіх парах та виїхав просто під колеса. Трагедія сталася близько 6-ї години вечора. Хлопчина саме заходив ось цей поворот, коли на нього наїхав автомобіль. Удар був такої сили, що дитину відкинуло на 15 метрів до узбіччя, а уламки його скутера всіяли буквально всю дорогу. Криваву ДТП зняли камери відеоспостереження. На кадрах видно, що малий входить у поворот навіть без зупинки. Після удару Артема підкинуло вище маршрутного таксі. А його скутер спершу влетів у автобус, а потім врізався у паркан. Я якраз їхав, звичайно, сюди додому. Ну, от десь тут це стало, тут, бо тут було, той мотоцикл в дребізги. Вдарився в автобус, відбило його, якраз машина їхала. І він під ту машину і там на смерть. Очевидці переконані, трагедія сталася через дитячу неуважність. Але не тільки. 25-річний водій Рено теж повівся зухвало, бо добряче перевищив швидкість у місті. Роман особисто знає батьків загиблого хлопця. Він дивується, як дитині дозволили сісти за кермо швидкого скутера. Я його батька дуже добре знаю. Мені, я тут бачив вчора ту картину, то нема слів. Дитина неуважно віднеслася до поїздки такої. Порада просто батькам давати в такий вік. Зараз поліцейські розбираються, хто все ж таки винен у загибелі школяра. У водія легковика вже взяли кров на вміст алкоголю. Експерти вивчають, чи міг він уникнути фатального удару. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, а також винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років. Слідчі також перевіряють, чи знали батьки, що їхній 13-річний син їздив на небезпечному транспорті містом. Адже закон дозволяє це робити тільки з посвідченням водія, яке видають лише з 16 років.